А напередодні МОЗ розширив перелік тих професій, для представників яких вакцинація стає обов'язковою. Крім освітян і держслужбовців, до цього списку додали працівників критичної інфраструктури та органи місцевого захисту. Тож без щеплення не обійтися. Водночас досі дискусійним залишається питання про імунізацію від коронавірусу дітей. Всі деталі у сюжеті. Роксолана з чоловіком спершу вакцинували себе, а потім, як це стало можливим, зробили щеплення й своїм старшим дітям. Це справа безпеки і справа вибору. Перш за все, ти відповідаєш за дітей, тим більше безпеці і медицині. Тому це було наше зважене рішення з чоловіком, що потрібно вакцинувати дітей для їхньої безпеки, для того, щоб вони могли нормально розвиватись, подорожувати, ходити у школу, ходити на додаткові заняття, менше сидіти в комп'ютері, зрештою. А ось мати двох дітей Тамара щепилася лише через ризик втратити роботу. Всі планові щеплення, починаючи від народження, ми діткам робили. А що стосується вакцинації від ковіду, категорично проти, тому що хвороба відносно нова, вакцини теж не зовсім до кінця апробовані. Міністерство охорони здоров'я у відповідь на запит телеканалу «Правда тут» повідомило. Станом на 4 грудня в Україні проти ковіду щеплено понад 91 тисячу дітей. В тому числі віком від 12 до 15 років – 21 754, віком від 16 до 17 років – 69 431 дитина. Водночас дітей і підлітків можуть вакцинувати лише за згодою батьків. Дитячий лікар Олександра Вишневецька переконує, щеплення проти коронавірусу захистить дитину. Захистити дітей від важкого перебігу та смертності від COVID-19 – це дуже важлива мета. Говорити про обов'язковість, думаю, ще зарано, але це дуже доцільно і дуже буде корисним. Перед проведенням щеплення дитину має оглянути сімейний лікар або педіатр і підтвердити, що у неї немає протипоказань для імунізації. Протипоказання для вакцинації від COVID-19 є тимчасовими і стосуються декомпенсації хронічних захворювань. Наприклад, дитина з бронхіальною астмою в приступному періоді, коли в неї зараз є задишка, не має підлягати вакцинації. Але навіть хворі з хронічними захворюваннями повинні бути вакциновані для захисту від важкого перебігу COVID-19. Ухвалити протокол про вакцинацію дітей у МОЗі намагалися кілька разів і зробили це 13 жовтня. Для можливості проведення щеплення дитина повинна мати усі відповідні імунізації від інфекційних захворювань – туберкульозу, дифтерії, правцю. У Міністерстві охорони здоров'я України запевняють, що вакцинація від COVID-19 є безпечною і для дорослих, і для дітей. Проте це не дає гарантії, що дитина не захворіє і що щеплення захистить від тяжкого перебігу. Також у відомстві підтвердили, що вакцина від Pfizer пройшла усі необхідні дослідження для дітей віком від 12 до 17 років і має майже 100% ефективність. Арпіне Кочарян, Аніта Копиленко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».